Ну, пані Жаніна, от цікаво, чи дійсно країна має економічні можливості впровадити це рішення? Друге, наскільки дійсно люди можуть собі дозволити такі дорогі тести і так далі? І третє, чи не здається вам, що багато хто просто не йде тестуватися, бо боїться втратити роботу, виходячи з того, що багато хто отримує заробітну плату в конвертах і не має соціального захисту? По-перше, я хотіла би звернутися до колег. Да не зробили ми роботу за уряд. Ви ж бачите із відповіді міністра охорони здоров'я, прем'єр-міністра. Їм не вистачає розуміння, як операційно реалізувати все, що написано в законі, в постанові. Тобто, пройшло скільки місяців, коли ми вчора, сьогодні чуємо від міністра охорони здоров'я, що в складному, вкрай ганебному стані були всі лікарні. Але за таку кількість місяців, з таким кошторисом, можна просто задіяти величезну кількість людей, все відремонтувати і вже обладнати новим обладнанням. Тому, коли говорить міністр про те, що в поганому стані дісталась йому така сфера охорони здоров'я, то він лукавить, тому що для цього треба розуміння, наполегливість, швидкість і гроші. І тут друге питання. А чи є реально в бюджеті кошти для того, щоб касовим методом перераховувати їх на всі ці видатки? Немає. Тому давайте говорити про те, що ми розписали 66 мільярдів, з яких чомусь потім вирішив уряд, що треба 35 відправити на дороги, вже давайте забудемо цю тему. Але решта коштів також розкидалися так, що на саму безпосередню медицину потрачено на обладнання і на ремонти, витрачено 270 мільйонів. Послухайте, що це за цифра? Це навіть для любої людини, пересічного громадянина, зрозуміло, що це ніщо. Отже, що робити крок за кроком, влада не розуміє. Вони знаходяться в такому стані, що от що буде, те і буде. Тому що в них складається враження повної безвиході. Тому я би дуже просила, щоб все ж таки всі, хто має вплив на саме прем'єр-міністра, щоб йому дали чіткі вказівки разом з міністром охорони здоров'я. Вони мають займатися операційною діяльністю, менше ходити по ефірам, менше говорити. Просто взяти один регіон, не вибираючи якусь одну лікарню, яку йому підготують, а об'їхати всю область. Всі лікарні, які зараз приймають хворих на ковід. Подивитися, скільки, яка черга на КТ. Ви про що зараз говорите? Люди виздоровіли, а до сих пір не дійшла черга пройти КТ. От який нонсенс в нашій країні. І ще. Добре, якщо виздоровили. Коли міністр говорить, що дайте мені приклади там якихось проявів, що відбуваються, які порушення, чи які казуси в медичних закладах, я йому поражу, хай почитає Фейсбук. Там люди всі зараз відкрито пишуть, хто як хворіє, через які складності виходить. Хай перевіряє, зустрічається з людьми, телефонує і таким чином збирає інформацію, а не чекає від депутатів збору інформації для нього. Це означає, що він бездіє. Тому насправді тут треба працювати виключно виконавчій владі. Для цього все депутатський корпус зробив.